Склад електрону. Матч у нас розпочався. Склад електрону. 13-й номер Данило Горячко, 4-й Андрій Кузбит та такого одного з аутсайдерів. Ну, побачимо зрештою, як будуть грати. Безпечно, зараз удар перед собою відбуває голкіпер електрон. Безпечна атака електрону, удар голкіпер дістане тут. Атака від Флексорес. Потрібно пробувати нарешті зараз по зворота пробуває. Їхня атака. Чи буде удар по зворота? Четвертий номер електрону зараз задумав удар. Кузбит з м'ячем. Удариться гол 1-0. Електрон забиває. Ось так можна сказати, доігрався Флексорес. Андрій Кузбит. Вийшов вперед. Зараз класна атака, яка завершилась зараз. Близнак. Ледве не втратив м'яч. Зараз 4 в 3 вихід. Удариться гол. Гол чи ні? Так, дається гол. 1-1. Класна передача, удар, і це 2-1. Забиває електрон. Забиває електрон. Передача на березу, не доходить м'яч. Ворота порожні. Флексорес і забиває електрон. Який м'яч зараз забиває у нас другий номер Сергій Сусницький. Чи буде пробувати? Ні, не б'є. Він перехоплення від Флексорес. Небезпечно. Удар! І це гол! І це знову у нас відзначається Юрій Близнак. Дубль від 9-го номера. Трьох зараз втрачає м'яч. Близнак віддає на Березу. Береза класно розвертається, пробуває, але в стіку. Передача на Кузбита, не замикає Кузбит цей простріл, хорош. Близнак, класний пас вперед, але перехоплення від електрону, удар, який м'яч зараз забиває третій номер електрону, Іван Палих. Небезпечно, зараз ворота порожні, 2-1 вихід, що буде робити зараз електрон, буде заробляти фол, і це у нас червона картка, по-перше. Це важливо. П'ятий номер. Сусницький пробиває, і це гол. 5-2. Знову ворота порожні, бачиться Кузбит. Що зараз буде робити Сергій Сусницький? Удар, це гол. Знову забиває у нас Сергій Сусницький. Удар! Кутовий, так, зараз маємо. Помиляється зараз гравець Флексорес. І Сусницький покер не оформлювати, але не влучив. Безпечно, Сусницький! Четвертий м'яч від Сергія, покер оформлює другий номер. Електрон. Передача вперед. Кузьбит. Хет-трик оформлює Андрій Кузьбит. Міг він не чіпати тут м'яч. Зараз... Удар і класний гол зараз забиває Флексорес. 7-3 рахунок стає. Ні, 8-3, так, перепрошую. Близнак. Порожні ворота, ось про що я говорив, зараз потрібно забивати, і це у нас рахунок стає 8-3. 8-4 вже, так?
рішення від електрону. Зараз вже повертається голкіпер, але Флексорес має нагоду ще один м'яч відпитати зараз. Андрюха! Передача, потрібно зараз забивати. Закалюжний не зміг переграти в очі дуелі. Ворота порожня, Закалюжний це бачить. І ось такий удар низом. Стійка буде. Так, стійку м'яч влучає. З м'ячем. Втрачає м'яч, ворота порожні. Близнак це знає. Близнаку потрібно зараз пробувати. Близнак виходить на порожні ворота, б'є. Там і фол був, до речі. Це жовта картка. Юрій Близнак його намагався замінити. Ударився гол. Ну, це на рахунок стає 9-5. І Кузьбит віддав на партнера, але далі продовження не було. Зараз Закалюжний. Який гарний м'яч. Забуває Закалюжний. І це у нас стає рахунок 10-5. Отже, до третього місця лише 3 залікових бали. Їх відділяти. В принципі, забитих пропущених саме імена можуть бути на першому місці. Зараз ворота знову у нас порожні. Закалюжний буде хитрик. Так, 11-5. Закалюжний. І фінальний свисток матчу. Перемагає Електрон Флексорез з рахунком 11-5. Через кілька хвилин розпочнеться матч між Рух Фемелі та Нові Імена.